Обходять автівку в пошуках вибухонебезпечних предметів сапер-кінолог Дмитро Панфіловський та його хвостатий напарник. За легендою тренувань, тут може бути вибухівка. Зараз ми переховаємо матеріал, і собака буде виконувати свою функцію. За декілька хвилин майстер, саме так звати пса сапера, сідає біля багажника автомобіля. Коли він знаходить місце, він усаджується, значить він щось знайшов. Я перевіряю командою чек. Якщо він після трьох чеків сидить на місці, значить тут щось є. Якщо він стає і йде далі, значить нічого немає, або був запах. Дмитро розповідає, майстер породи малінуа. Служити у лавах ДСНС хвостатий розпочав у Сумах, коли йому був рік. А за 2 роки потрапив до запорізьких рятувальників. Нині ж допомагає в пошуках вибухонебезпечних предметів в будинках та на приватних територіях. Це єдина саперна собака ДСНС у Україні. Майстру було 7 років у травні. Познайомився я з ним у 18-му року на навчанні у місті Суми. Та на наступний рік його перевезли до нас і назначили мене його кінологом. Перше, друге заняття знайшли спільну мову. Дуже гарний пес, розуміє, робить свою справу. Період повномасштабної війни на завдання напарники виїжджають до 6 разів на місяць, каже Дмитро. Запросили до міської школи і там був прильот на 2-му поверсі. Вся кімната була у стеклі. Це був перший випадок, коли йому понадобились тапочки, щоб працювати у цій кімнаті. Він знайшов. З хвостатим сапером нині тренується Андрій Геря. Каже, на бойові завдання ще не виїжджали. Повинні знати, як знаходити ВНП, як підходити саме ВНП, що із себе уявляє, як воно виглядає, який підривник, який там заряд. Все повинні знати, аби не допустити не себе, не цуцика, собаку на небезпеку. Так з майстром вже тренуємось, так само проходили, це бігали, кожен ранок гуляємо з ним. Запорізькі сапери бойові задачі виконують не лише в Запорізькій області, але й розмінують території Харківської та Херсонської областей, каже сапер-оператор Артур Зозуля. В основному працюємо на деокупованих територіях, на ротаціях, зачищаємо шляхи для під'їзду служб електромереж, газових мереж та водоканалу. Артур каже, після деокупації Запорізької області поїдуть на розмінування її території та обов'язково візьмуть із собою майстра. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.